Мета цього заходу, як і багатьох інших, це оцей нелегкий час подарувати дітям гарний настрій, позитивні емоції, влаштувати свято для діточок з нагоди Дня Незалежності, бо ми перенесли з 24 серпня. Ліпимо вареники, потім їх будемо передавати для захисників. Ось разом із благодійним фондом от Стефанія Дніпро ми проводимо такі івенти щотижня. Ми допомагаємо з перших днів війни. Ось, і наш профіль – це їжа, тому